Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Постріл! Загартовані боями та сонцем. У нас в Україні почалася повномасштабна війна, аналогу її немає, бо ніхто не стикався в світі ще з такою навалою, як стикнулася Україна. І в нас є білий листочок, на якому ми пишемо щось нове. Ну, і нам ніхто не може нічого порадити, нам ніхто нічого не може підказати, тому що в наших умовах на даний момент не було ні одна країна світу. Військовий капелан Богдан Гнатів з Української церкви християн віри Євангельської. Курси капеланів закінчив ще у 2014 році, але на фронт потрапив вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Згадує. В березні місяці ми з командою поїхали на Угледар вивозити людей і туди завозити гуманітарну допомогу. І так вже з 22-го року, з березня місяця, ми знаходимося на лінії фронту. Це постійно 27 робочих днів. Ми постійно десь є. Це і військові, яким ми надаємо допомогу, також як фізично і духовно, бо сьогодні це є дуже важливо. І також цивільний народ теж він нуждається сьогодні в духовній підтримці, в моральній, фізичній. Якось отак воно і почалося. Штатні посади військових священиків з'явилися 2016 року. Спочатку у Національній гвардії, пізніше у Збройних силах України. До того священнослужителі їздили на фронт з душпастирськими служіннями як волонтери. Стати військовим капеланом можна лише добровільно. Втім, для цього треба отримати дозвіл від церкви. У 2014 році стати капеланом вирішив і пастир Української церкви християн віри Євангельської Роман Олексієвич. Пояснює, у чому особливість служіння капелана. Моє особисте служіння капеланства почалося ще в 15-му році. В 14-му ми проявили якраз бажання. В 15-му році ми мали першу поїздку вже на Донбас, тоді ще місто Красногорів, Камарінка. Тому що коли почалася війна, ми розуміли, що ми як церква ми не можемо бути осторонь. Головний девіз капелана – це бути поруч, звучить він так. А бути поруч з людьми, зі своєю паствою, коли вони є військові, ти не можеш з ними бути поруч, коли ти в своєму місті, далеко від лінії фронту. Служіння капелана, воно має більше викликів таких незапланованих. Тому що коли ми приїжджаємо на фронт, ми не знаємо, що чекає нас, ми не знаємо, з яким станом військових ми зустрінемося. Тому що бували різні ситуації, коли ми приїжджали до хлопців, і вони тільки повернулися із самого передка, з виходу. І коли їхній стан був дуже важкий, дуже розбитий, коли вони втратили побратимів, і тобі приходиться, можливо, багато слухати, можливо, просто молитися за них. Тому служіння, воно трошки міняє свій формат. Воно відрізняється від служіння звичайного священника, коли ти прийшов в храм чи в дім молитви. Тут ти працюєш в польових умовах, коли ти приїжджаєш просто на позиції, коли ти приїжджаєш, можливо, просто в поле.
сила молитви, яка рятує. На війні, де смерть чатує на свою жертву кожної секунди, молитва стає уберегом. Роман Олексієвич розповідає. Коли ми приїхали до одної із бригад, яка базувалася в школі, теж з ними мали спілкування, мали молитву для того, щоб Бог оберігав наших хлопців, поставив свій захист і щит. І коли поїхали від них, і буквально на другий день один із цих військових, він телефонує до брата Богдана, і він в трубку йому з такою радістю, з такими емоціями, він йому кричить: молитва нас спасла. Ми спочатку не зрозуміли, що він має на увазі. І коли ми вже розговорилися, ми приїхали туди, навіть до них, на цю локацію. І він показує нам, як два каба, які були запущені в цю школу, де вони перебували, вони не долетіли до школи буквально 30-40 метрів, можливо. Вони не долетіли, вони упали перед школою. Всі вікна, всі двері, вони просто повилітали. Але ні один із військових, їх було більше 300 чоловік в цій школі, він тільки там невеличкі порізи від стекла, а так не було найвеликих поранень, не було ні одної смерті. І вони розуміли, що це молитва, вона зберегла їх від цієї погибелі. Ще одну дивовижну історію порятунку розповідає Богдан Гнатів. Коли був підрив Каховської ГЕС, ми вивозили людей з лівого берега, брали участь в цьому, вивозили дітей. Евакуацією займалися на лодках в корабельному районі. Ми попали під обстріл. Якраз цей квадрат накривала Російська Федерація. Просто туди летіло все, і град, і міни. І ми осталися як в такому кільці. Ми два капелана, це були МЧС, поліція і дуже багато людей цивільних. І кожен з них, ми бачили це, як кожен з них, він шукає надію, він шукає за що зацепитися. Розуміє кожен, будучи там, що зараз от це життя може обірватися. Ми встали, ми сказали, давайте помолимося. І ви знаєте, в людських очах ми побачили огонь надії, що є надія. І нас може захистити в цей момент тільки Бог. Дяка Богу, і всі осталися живі. Через певний час обстріл закінчився. Хлопці з МЧС говорять, вони дякували, вони просто говорили, це як ковток повітря в трудний момент, коли капелани, коли молитовні люди, вони поряд, і там воно відчувається як ніде інакше. Капелани Української церкви християн Віри Євангельської за понад два роки повномасштабної війни побували практично в усіх найгарячіших точках фронту. Миколаївщина, Херсонщина, Донецька область, Харківська область. Працюють там, де мало хто ризикує заїжджати. Роман Олексійович далі. У нас є приблизно біля 400, можливо, більше капеланів. Хтось їздить на лінію фронту, хтось служить в госпіталях, хтось служить десь ближче, можливо, на якихось частинах військових. Ми по максимуму стараємося бути задіяними всюди, де це можливо, щоб допомагати військовим і цивільним під час війни. З травня капелани перебувають на Харківському напрямку, неподалік Вовчанська, де тривають одні з найактивніших бойових дій. Богдан Гнатів розповідає, що приїхали сюди 18 травня, коли наступ російських військ був на піку своєї потужності. Стримувати таку навалу українським воїнам було надзвичайно складно. «Впродовж двох днів ми молилися», – згадує капелан. «Молилися разом з нашими воїнами, які тримали позиції. І 20 травня читаємо повідомлення Генерального штабу, що інтенсивність наступу росіян зменшилась вдвічі. Що це, як не Боже провидіння?» – каже Богдан Гнатів. І на підтвердження своїх слів розповідає ще одну історію. Ми були з хлопцями, коли також був напад на Кліщівку, наший був штурм. Це в 23-му році. І коли ми приїхали туди, там хлопці трошки постраждали. Саме тяжче їхати туди, коли люди морально вбиті. Їм тяжко було. Ми з пастором Романом також думали, про що їм говорити. Такий момент. Це треба, підхід. Кожну людину треба, вона індивідуальна. Коли ми приїхали туди, знаєте, то хлопці нас підкріпили. Не ми їх, а вони нас. Вони нам розказували, вони бачили ангелів на лінії зіткнення.
зіткнення. Вони бачили такі речі. Вони кажуть, ми розуміємо, що туди, коли ми спускаємося, в саме пекло, на нуль, бо вони його називають пеклом, бо там чути тільки запах сіри і трупна вонь. Вони кажуть, коли нас 6 чоловік, ми сховалися в дім. І просто ми розуміли, що ми вже живі, звідти не вийдемо. Ми помолилися. Цей дім, в якому ми стояли, 6 чоловік, каже, хтось як руками просто так обняв, каже, і за півгодини 108 прильотів по нас. 2 стіни цього дому впало, а там, де ми тих 2 стіни, де ми забили ті в кутик, каже, вони вистояли, і ми всі лишилися живі. І таких чудес дуже багато. Найскладніше, каже Роман Олексійович, знайти потрібні слова, щоб розрадити і дати надію. Цього капелани довго та наполегливо навчаються. Не раз, коли ми їдемо, ми не знаємо навіть, що ми будемо говорити. Ми не завжди навіть знаємо, що ми зустрінемо, коли ми приїдемо на місце дислокації хлопців, в якому стані вони будуть. Ми молимось. Ми просимо, щоб Бог він дав своє слово в наші уста, те слово, яке в той час потрібне для цих хлопців, в цей час, яке потрібне для їхнього підкріплення. Тут на війні розумієш цінність молитв. На війні нема невіруючих. На війні всі вірять Богу. Віра – це те, що дає нам сили йти далі, навіть тоді, коли, здається, виходу немає. Капелани підтримують дух бійців, незалежно від їхнього віросповідання чи світогляду. Коли стикаємося з агресією, каже Богдан Гнатів, даємо можливість людині виговоритись. Частіше всього, агресія на війні – це прояв внутрішнього стану. І розмова дає полегшення. Але і для самих капеланів важливо дбати про власну внутрішню рівновагу, щоб не вигоріти, адже бачать дуже багато страждань і болю. Богдан Гнатів далі. Коли у вас в Миколаєві була лінія, ми заїжджали Котлярова, Зелений Гай, Луч, Посад Покровськ, Українка, Лимани. Це всі населені пункти, де ми працювали, допомагали людям, також військовим. В ці часи, в 22-му році, в нас є статистика, ми навідували в місяць до 5 тисяч цивільних і 2 500 військових нашою командою. Там на лінії оця така міжконфесійність, вона стерлась. Там просто-напросто були люди об'єднані, щоб допомогти другим. Оце є настояще християнство. Коли люди об'єднуються разом, але вони хочуть допомогти. Там, де є реальна проблема і там, де є нужда. Місію капеланів важко переоцінити. Вони відкриті до відчуття проблем зраненого суспільства. Щодня вони поруч із воїнами на передовій. Готові молитися, вислухати, причастити та сповідати. Капелани підтримують бойовий дух воїнів, а ще вселяють спокій мирному населенню. Віру в те, що вистоїмо, що зло буде покаране, що Україна переможе. Та немає на землі слів, які б могли розрадити тих, хто втратив у цій війні близьких, рідних людей. Говорить Роман Олексійович. Те саме страшне – це сказати людині, я тебе розумію. Тому що ми їх не розуміємо. Але їх розуміє Бог, і Він може потішити їхні серця. Звісно, ми розуміємо, що не завжди це легко, і особливо люди, які, можливо, були далекі від Бога, далекі від церкви. Тому з такими людьми потрібно спілкуватися, потрібно за них спочатку молитися, щоб Бог, Він достукався в їхні серця. І разом в спільності, в єдності працювати з такими сім'ями. Наші капелани дуже багато мають праці зі сім'ями загинувших наших героїв, військових, різні дитячі табори, щоб люди вони могли знайти цей душевний, духовний спокій. Ми будемо пам'ятати завжди про наших героїв, всіх, кожного особисто, поіменно, ми будемо пам'ятати. Але в даний час для нас важливо це, щоб зберегти живих, зберегти їхній стан, щоб вони не розбилися і не втратили ціль в житті і майбутнє.
Воїни виконують свою справу, кажуть капелани, а церква стоїть у молитовному захисті своєї держави. Богдан Гнатів зазначає, волонтери та військові цінять, коли поряд з ними є капелани. Ми так само, як і вони, йдемо на ризик, але з вірою молимось, і Бог показує свою підтримку. У страшних умовах війни зберегти людяність саме у цьому допомагають капелани. Україна разом із західними партнерами розбудовує професійну капеланську службу. Відповідний закон було ухвалено за кілька місяців до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож готувати капеланів довелося в умовах бойових дій. Хоча капелани і не перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, але вони дуже близько, бо їх гасло – бути поруч. Тож небезпека, загроза завжди є. Тому капеланами стають добровільно, каже Богдан Гнатів, за покликом серця. Капеланство – це є поклик. І якщо ти до цього покликаний, то в ньому сумніву немає. В моєму житті капеланство і служіння зараз на лінії фронту – це є стан душі. У мене росте дочка маленька, їй сьогодні 6 років. І є така пісня «Тато, де був ти?». Знаєте, мені буде не стидно подивитися дітям в очі. Може, я не стояв як воїн, захисник з автоматом, але на своєму духовному фронті ми стояли. І ми є раді тому, що ми можемо служити українському народу, так як вміємо. Авторка та ведуча програми Оксана Хмільова, монтаж Наталія Квашенко. Герої програми – військові капелани Української церкви християн віри євангельської Богдан Гнатів та Роман Олексієвич.